Сяяти, наче зірка, можна не лише на вечірці. Можна доволі суворе та консервативне вбрання перетворити на оригінальну дизайнерську модель, прикрасивши паєтками в тон. Сьогодні покажемо, як працювати з такими полотнами. Нам знадобиться полотно з паєтками, тканина, нитка та голка, ножиці. Спочатку ріжемо полотно з паєтками. При цьому деякі з них будуть знищені, але це нормально, бо нам знадобиться 1 см вільного від паєток місця, тому ми його очищаємо. Зшиваємо полотно та матерію і робимо 1 см припуску. Розкриваємо, дивимося, що вийшло. Ці прогалини виглядають не дуже красиво, і ми їх заповнимо знятими паєтками. Реалізовуйте творчі задуми разом з нами на фотофорумі burda.style.ua.